Шановні, дорогі друзі, жертводавці Українського католицького університету, дорога спільнота УКУ, знаю з соціальних мереж, що цими днями в душах людей поселилася певна тривога за те, як буде виглядати наш Великдень. Адже хто знає, як ми освятимо Пасхи? До плащаниці ми точно не підійдемо, не поцілуємо. Літургія, як буде виглядати. Одне слово – тривога. А мені в час цієї тривоги хочеться розповісти історію про те, як ми, в'язні табору Кучино у Пермській області, відзначали Новий рік, відзначали Великдень 1982 року, 18 квітня, за юліанським календарем. Треба при цьому сказати, що будь-яке відправлення релігійних культів, як це називалося, було офіційно заборонено, категорично заборонено. Але люди все одно відзначали, люди все одно сходилися. Була лише одна відмінність порівняно з тим, як відзначали люди на волі. Ми відзначали релігійні свята двічі на рік. Різдво двічі на рік, Великдень двічі на рік, відповідно до григоріанського чи юліанського календаря. Збиралися для того, щоб не допустити чи ускладнити для адміністрації справу покарання нас. Бо коли нас більше, тоді карати було важче. Сходилися православні, католики, греко-католики, протестанти. Сходилися усі, навіть от того 1982 року до нас приєднався єврей Леонід Лубман. Саме для того, щоб підтримати нас, бути в гурті людей. Нас день чи два перед Великоднем попередили, що якщо ми будемо відзначати Великдень, ми будемо покарані. Ну, для християн, для політичних в'язнів бути покараним за відзначення Великодня – це не мало значення. Отже, ми зійшлися вранці, в неділю, помолилися всі спільно, почали, тільки встигли почати їсти якісь наші невеличкі бідненькі табірні наїдки, як увірвалося у це приміщення, де ми були наглядачі, і розігнали наше зібрання, а організаторів, трьох організаторів, а саме Миколу Руденка, Віктора Нікіпєлова і мене, посадили на 15 днів у карцер. Це був дуже натхненний карцер, тому що ми багато говорили про різні речі, про літературу, про духовність. Ну і, звичайно ж, постало питання про те, що потрібно інформувати спільноту світову про цей факт. І ось чому. Якраз у ті дні, у ту пору, в Західній Європі були дуже популярні так звані християнські марші миру. Зі зрозумілих міркувань Радянський Союз дуже їх підтримував, навіть фінансово, робив усе, щоб збільшити кількість людей, які протестували проти озброєння. Радянському Союзові це було вигідно. Але виходило так, що однією рукою Радянський Союз підтримував християнські марші миру, а з іншого боку, іншою рукою карав
тих християн, які просто молилися, зібралися для того, щоб помолитися у час Великодня. І ця ідея лягла в основу нашого звернення, нашого листа до папи Івана Павла ІІ. Написати проєкт доручили мені. Ну, і це був для мене великий стрес, бо в мене не було на той час жвавого листування з папою Римським. І поставши перед потребою написати перший раз у житті, написати листа до папи, я відчував великий стрес. Це був для мене виклик. Але я написав і після звільнення з карцеру, після повернення в зону, я зачитав цей проєкт усім учасникам нашої молитви, і всі підписали його, було 12 підписів, зокрема, в тім числі, також і Леонід Лубман, єврей, підписав цього листа. Нам вдалося переправити цього листа таємним чином, спершу в Москву, а потім до Риму, до Ватикану. І минув певний час, може місяць, не буду зараз уточнювати скільки, як я отримав листа від моєї матері, а ми з нею мали такий таємний секретний код, за яким могли поінформувати один одного про якісь найвідповідальніші моменти нашого життя. І ось там, з того листа, я дізнався про те, що його святість Іван Павло ІІ отримав цього листа і провів месу, молячись за підписантів цього листа. Важко уявити собі, яка це була радість. Просто мені важко передати міру тієї радості, яку ми відчули там у таборі, отримавши цю вістку. І вже тоді мені стало очевидно, що так тоді не було у нас усіх тих елементів святкового відзначення Великодня, які мають люди на волі. У нас не було Пасхи, освяченої Пасхи, у нас не було плащаниці, в нас не було літургії, але був людський дух, була солідарність. І врешті-решт Господь обернув це великою радістю для нас, великим духовним наповненням. Отже, це є звична праця Небесного нашого Отця – обертати те зло, яке творять люди, у добро для людей. Увесь мій табірний шлях, увесь моє табірне ув'язнення було з одного боку втратою багатьох земних життєвих радостей. Але з іншого боку Господь обернув це великими духовними дарами. Врешті-решт не тільки табір, але і заслання. І заслання подарувало мені мою любу, мою дружину, мою супутницю мого життя. Дякую, Миросі. Але для нас обох також є спільний дар Божий. Це Український католицький університет із його доброзичливістю, відкритістю, з якими пов'язані вже більше 20 років. Наші студенти незабаром будуть серед тих, хто будуватиме нову справжню Україну. І це будуть справді нові обличчя. Тому ми не втрачаємо оптимізму. І я хочу в цей момент подякувати всій спільноті університету, моїм найближчим друзям, побратимам, я би навіть сказав, у новому університетському житті.
подякувати вам за розкіш спільної праці, за це духовне єднання, яке ми маємо. Воно є опорою для мене в моєму житті, воно є даром від Господа після усіх тих табірних поневірянь. Я також хочу скористатися з нагоди, щоб подякувати усім нашим жертводавцям. Бо саме завдяки вашим пожертвам ми можемо розвивати наш університет. Ми можемо творити нове життя, давати нові шанси для української молоді. І тому в ці останні дні перед Великоднем, останні страсні дні, я хотів би вселити у вас надію, що Господь обов'язково оберне наші нинішні втрати у великий дар на майбутнє для нас. І настане час дуже швидко, коли ми усі скажемо собі дружно, хоч і дистанційно, але дружно: Христос воскрес! Воістину воскрес!